Всім доброго дня. Сербін Сергій Олексійович, начальник відділу благоустрою комунального підприємства «Муніципальна варта». Зараз ми проводимо рейди по всіх районах міста, спілкування з всіма керівниками всіх форм власності, ФОПами, підприємцями щодо забезпечення підготовки до зимового періоду, який вже розпочався. Згідно правил благоустрою, всі керівники повинні забезпечити зранку і упродовж доби контроль за прибиранням своїх прилеглих закріплених територій. Це в першу чергу супермаркети, МАФи, всі магазини, аптеки та інші об'єкти. Згідно правил благоустрою, всі повинні цей напрямок контролювати, своєчасно прибирати від снігу, від ожеледиці, забезпечити своєчасне посипання з метою, не дай Бог, щоб не було пошкоджень і травмувань наших громадян. Вже вручено 30 приписів основним об'єктам соціальних об'єктів. Також вже складено 8 адміністративних протоколів за порушення правил благоустрою. За невиконання вимог благоустрою, за недотримання, за несвоєчасне прибирання снігу, винні керівники будуть притягуватися до адміністративної відповідальності. Адміністративний штраф від 340 до 1360 гривень. Це буде приймати адміністративна комісія міськвиконкому. Дякую.